Кава дешевшати не буде. Кілька років тому нашу державу вважали чайною країною. Нині ж ситуація змінилась. Щороку українці випивають близько 9 мільярдів чашок темного напою. На кожного громадянина у нас припадає 1,5 кілограма зерен цього дерева на рік. У той час як в Італії – 5, а в Фінляндії – 12,5. Водночас фахівці відзначають підвищення культури споживання кави в Україні. Качественний кофе еспресо можно определить, он, то есть он имеет какие-то определенные характеристики, параметры. То есть это должен быть приятный запах, аромат. Это должна быть устойчивая, правильная пенка. Страны, где культура кофе еще недостаточно развита, выбирают растворимый кофе, так как он очень доступный и очень легко его можно приготовить. 75% українців віддають перевагу розчинній каві, 25% п'ють заварну. Найпоширеніші сорти – арабіка та робуста. Перші полюбляють гурмани, а другі використовують для виробництва розчинного напою. Його зерна в 2-2,5 рази більше, а це дуже важливо, адже під час приготування порошку обсяг зменшується. І ще, вміст кофеїну в робусті майже втричі вищий. Саме тому і бадьорить людину вона набагато сильніше, навіть після всіх етапів переробки. Кавові зерна підсмажують до чорноти. Аромат та смакові якості вони втрачають. Роблять це для того, щоб отримати більш насичений розчин. Потім масу охолоджують та перемелюють. Після цього через отриману суміш пропускають пару, нагріту до 180 градусів. Ця процедура триває 4 години. Отриманий розчин слід вилити у герметичну камеру, температура в якій становить 270 градусів. Порошок, що потрапляє на її стінки, є розчинною кавою. Середня ціна на еспресо в українських кав'ярнях – від 6 гривень. На темний напій вона залежить від рівня закладу та якості зерен. На вартість впливають і світові тенденції, адже кавовий сировинний ринок – другий за розміром. Він поступається лише нафтовому. Зараз у вітчизняних магазинах за пачку зернової або меленої кави вагою 200 грамів доведеться викласти від 50 до 100 гривень. Розчинна ж їй поступається і коштує 20-90 гривень.